Доброго дня! Ми продовжуємо інформувати вас про події четверга, 5 липня, які стали нам відомі на цей час. В студії ведуча Світлана Поробок. Аварія за участі працівника місцевого відділу поліції сталася вчора ввечері в Шепетівці. Про це повідомила прес-секретар обласного управління поліції Інна Глега. За її словами, близько 21-ї години у середмісті Шепетівки водій автомобіля Audi A4, розвертаючись, не надав перевагу в русі та зіткнувся з мотоциклом марки Honda. В результаті 18-річний мотоцикліст отримав перелам гомілки, садно потилиці та струс головного мозку. У поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками статті «Порушення правил дорожнього руху», яке спричинило тілесні ушкодження середнього ступеню важкості. Як повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Василь Віконський, правоохоронці звільнять з поліції за дії, які дискредитують відомство. Детальніше про цю аварію у наших вечірніх випусках новин. У Хмельницькому вночі сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди, в яких люди не постраждали, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У двох випадках водії були з ознаками алкогольного сп'яніння. Один із них – чоловік 1978 року народження, без водійського посвідчення, на подвір'ї будинку 56 на Соборній, наїхав на бордюр та зупинився, зіткнувшись зі стіною будинку. На цих фотографіях ви можете бачити, це водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгера показав 2,16 проміли. Інша дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Заводська, Трудова. Тут зіткнулися «Пежо» та «ВАЗ». Автівки після зіткнення ви зараз бачите на екрані. Водій «ВАЗа» виявився нетверезим. Відмовився пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. За відмову від огляду та скоєння аварії патрульні склали протокол. Сьогодні у галереї на Проскурівській відбудеться закриття рожевої виставки. Як розповіла її кураторка Аніта Немет, особливістю виставки стало те, що вона не була статичною. Упродовж 3 тижнів, поки вона діяла, усі бажаючі могли запропонувати свої експозиції. Тож виставка за цей час змінилася. Тому ми вирішили, що було б логічно, що ті люди, які потрапили на вернісаж, на відкриття, мають право побачити, чим закінчиться ця виставка. Тому ми організовуємо фінісаж, закриття, і воно відбудеться 5 липня о 5 годині, о 17, в четвер. І на неї ми запрошуємо художників, які долучилися під час існування цієї виставки, для того, щоб вони розповіли, чому вони вирішили потрапити сюди, можна сказати, втрутитися в експозицію, і власне, це буде таким закриттям, проводженням ось цього стану рожевості з цієї галереї і прийняттям чогось нового, іншого, іншої виставки. Розпочався прийом робіт на 3-й міжнародний кінофестиваль «Бруківка», який відбудеться восени 2019 року в Кам'янці-Подільському. За словами директора кінофестивалю Андрія Зайця, стрічки слід надсилати на портал «Film Free Way». Прийом фільмів буде платний, як і на більшості міжнародних фестивалів, каже Андрій Зайць. Надсилати роботи можна до 18 липня 2019 року. На 3-му міжнародному кінофестивалі «Бруківка», окрім короткометражок, можна буде подавати і повнометражні стрічки. Орієнтовно відбуватися фестиваль буде восени вже 2019 року. Точних дат немає, але ми так плануємо це з 18 по 22 вересня. Ми почали якби на День Незалежності Сполучених Штатів Америки 4 липня прийом заявок, і він буде тривати аж до 18 липня 2019 року. Ми цього разу зробили повністю весь прийом не на нашому сайті, а на міжнародному сайті, як це роблять 90% міжнародних кінофестивалів. У нас розширилась програма, в нас будуть повні метри, в нас будуть короткі метри, в нас будуть вже вперше за історію нашого фестивалю документальні стрічки до 45 хвилин. В нас буде треш-кіно, це якби такий формат грайндхаусу кінотеатрів 70-х років в Америці. Це фільми жахів, слешери, різні такі аматорські фільми. Потім окремо в нас буде соціальна реклама і фільми, які молоді режисери можуть зняти в Кам'янці-Подільському. Нагадаю, цього року 2-й міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбувався у Кам'янці-Подільському з 22 до 24 червня. Кадри з фестивалю ви зараз бачите на екрані. Свої роботи на розгляд журі надіслали автори із 127 країн світу. Усього було заявлено 3243 стрічки, серед яких у шорт-лист фестивалю потрапило 106 фільмів.
Фольклорно-етнографічне свято на Івана Накупала відбудеться завтра у селі Глібів Новушицького району. Про це повідомила фахівець із соціальних питань селищної ради Віта Гонзолевська. За її словами, ініціатори свята – Новоушицька селищна рада та Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва. Такий захід у Новоушицькій тергромаді влаштовують вперше. Розпочнеться він о 16:30 біля сільського ставка. У святі візьмуть участь 20 танцювальних та вокальних колективів з Новоушицького, Ярмолинецького, Дунаєвецького, Віньковецького районів та міста Хмельницький. Там будуть виставлені купальські двори, це старостинський округ, буде як кожне село свій двір, ну, такі, як палатка, як презентація себе. Ну і театралізовані дійства будуть колективи наших аматорів з Хмельницького, з інших районів. Там вогнище буде. Від сьогодні, повідомив тренер жіночої збірної України з регбі Олександр Мігунов, команда розпочинає навчально-тренувальний збір із регбі-7 на Олімпійській базі у Конча-Заспі. Дівчата готуватимуться до другого чемпіонату Європи в Угорщині 7-8 липня. Четверо спортсменів з Хмельниччини вирушили до Одеси на Кубок світу з Гудзюрю каратедо. Про це повідомив голова обласного осередку Федерації Гудзюрю Олександр Воробйов. Це три майстри спорту міжнародного класу та один кандидат майстри спорту. Змагатимуться представники нашої області в складі збірної команди України у двох дисциплінах – повноконтактних та напівконтактних поєдинках. Там будуть такі дисципліни. Там буде ката зі зброєю, шобу-куміте, повноконтактні бої, ілікумі-гота, напівконтактні ілікумі-дзю. Ми традиційно сильні в боях. Кубок світу – традиційні змагання під егідою джудокан Гудзюрю, які проводяться щороку з 2002-го. Традиційно найсильніша на цих змаганнях команда України, яка посідає перші місця. А ще сильні команди Грузії, Азербайджану. Останнім часом гарно себе показала команда Казахстану. Збірна Казахстана. Кубок світу в Одесі розпочнеться завтра та триватиме 2 дні. А сьогодні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочався Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків. На змагання приїхали близько 200 учасників з різних областей. Кубок триватиме 2 дні. Спортсмени змагатимуться у 5 вагових категоріях. Зараз сутички вже розпочалися, а після 17-ї години будуть фінальні бої, повідомив методист обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Ольга Левковська. Це, нагадаю, другий день національних змагань у Хмельницькому. Вчора відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 17:00.